системы. Я аватар, я все виправлю. Коли друзі поруч. Я не хочу відповідальності. Що він робить? Я зовсім не такий. Аватар. Останній захисник. Справжня легенда, яка увійшла в історію мультиплікації, посівши почесне високе місце, у тому числі в наших серцях. Історія про хлопчика, який повинен врятувати світ та не втратити себе, по-справжньому культова. Вона, навіть через майже 20 років, є цікавою, захоплюючою, душевною та близькою нам усім. Цей ідеальний баланс між драмою та комедією, між філософією та екшоном, був взятим зі східної мультиплікації та, по суті, став легким входженням до аніме. Саме так. Я вважаю, що якщо у вас є бажання поринути в аніме-світ, вам необхідно розпочати з перегляду «Аватара». So hungry. Is that a custard in that tart? На жаль, наш стрілкоголовий хлопчак вже натерпівся від одного індуса, який спробував зробити геніальний фільм про володарів стихій, де ці самі володарі один камінець в шістьох кидали. До речі, я дуже давно робив огляд на цей шедевр, рекомендую до перегляду. Так ось, здавалось би, залишили Аватара в спокої. Але ж ні, на горизонті виліз Netflix і у 2018 році оголосив про створення чергового лайф-екшену, котрий щойно вийшов і він видався... Це була погана вистава. Я згоден. Не смішно. І не кажіть. А спецефекти нічого. Буквально. Перед нами адаптація тої самої театральної постановки з мульта, просто зі спецефектами рівня індійського кіно. Найболючіше те, що адаптація втратила дух оригіналу. Західні глядачі її дуже рівняють з лайф-екшеном One Piece. Проте вони забувають одну дуже важливу річ. Попри адаптацію сюжету і зміну деяких моментів, я можу назвати One Piece Ванпісом. Я можу цього хлопчину назвати Луфі, а цього Санчі. Розумієте, вони всі по духу ті самі герої, яких ми полюбили в аніме. Вони нехай по-своєму, але передали задум персонажа і його особистість. Окрім цього, Ванпіс був прям від душі наповнений посиланнями і великотками, що давало нам змогу відчути масштабність і реальність цього світу. В Аватарі, на жаль, цього всього немає. Деколи, звісно, згадують про когось з персів, але згадки мізерні та провтикуються дуже легко. Загалом все в Аватарі віддає пустотою та фальшу. Саме слово «фальш» максимально точно описує всі 8 епізодів шоу. Я не вірю, що цей пацан Аанг. Ось це Аанг. А це просто хлопчик-косплеєр, який лише читає з листочка і робить вічно пафосно-сумне обличчя. Це не рівень Персі Джексона з нового серіалу і навіть не рівень дітей у флешбеках One Piece. Катара і Сока от взагалі не відчуваються рідними. Актори наче просто балакають між собою і немає в очах турботи та піклування один про одного. Немає хімії. От Зуко – це єдиний з четвірки героїв, який мені сподобався. Його сюжетна лінія з дядечком Айро, а не Іро, блять, є ледве чи не єдиним позитивним моментом адаптації. Тим паче, що адаптація розширила та доповнила історію їх взаємин. Раз ми заговорили про позитивні моменти, то я ще можу виділити шостий епізод. Він єдиний поміж усіх майже відповідає духу оригіналу, і моментами навіть покращує його. Однак цей позитивний момент вбивають великі негативні. Перед тим, як я почну бомбити, хочу нагадати про необхідність донатити нашим могутнім воїнам, завдяки яким у нас є можливість створити український YouTube. Куди та кому донатити обирати лише вам. Головне пам'ятайте –
що кожна гривня важлива. Повертаючись до Аватара, я хочу побомбити щодо арки Омашу. По-перше, якогось дива в Омашу опинився винахідник Сай і його син. З майже тією самою сюжеткою, що в оригіналі. Проте вона, сука, не працює, тому що у мульті він поганими справами рятував своїх близьких, яких нікому було врятувати. Нагадаю, вони проживали в одному з закинутих храмів повітря. А тут він в Омашу. Омашу, дідько, другому найбільшому місті царства землі, яке сотню років не могли захопити вогняні. От чого йому боятись? По-друге, в лісах Омашу завелась банда Джета, яка у цій версії стала мамкиними революціонерами, які готові були покласти багато невинних людей заради благої, на їх думку, цілі, а саме скидання з трону Бумі. До речі, щодо Бумі і по-третє, покажіть мені того генія сценарної імпотенції, котрий запропонував чудового персонажа з хорошою філософією зробити старого Плаксу Маразматика. В мульті він був справжнім божевільним генієм, який при тому міг вичікувати скільки необхідно для вдалого кроку. Я б сказав, що він покладався на долю і просто розумів, що рано чи пізно все буде добре. В адаптації ліпший друг Анга геть інший. Він Боркутун, якого, схоже, побоюються піддані, і який на додаток ображений на малого Аватара та звинувачує його у боягузтві. Я від цього найбільше палав, оскільки зіпсували мого другого улюбленого майстра Білого Лотоса. Окрім вище згаданих моментів, варці Омашу вирішили вбити всю важливість легенди про Ома та Шу. Хрін з тим, що історію кохання перетворили в історію лесбійського кохання. Але те, що її втиснули, аби була, це плювок в обличчя фанатам оригіналу. Щоб ви розуміли важливість цієї маленької арки. Завдяки ній ми побачили перші зародки кохання між Ангом та Катарою, і ледве чи не їх перший поцілунок. Це було максимально душевно та трепетно. Перше, щире дитяче кохання, багато світла та добра у цих почуттях. Нахіба нам то, сказали творці серіалу і запхали історію про тунелі, аби були. Тим паче всунули туди Катару і Соку, які йшли рятувати Анга. Окрім цього, якщо ви бачили оригінал, то у вас міг виникнути вайб. Щодо балансу історії між комедією та драмою. Творці вирішили, нащо нам та комедія, і вкрутили пафос на всі 100. Тепер жартів майже немає, а якщо вони і є, то вони відчуваються фальшиво, як я й казав трішки раніше. Всі оці посмішки головних героїв максимально награні. Окрім цього, творці, мабуть, надивившись інших екранізацій, вирішили і собі їбанути жорстокість. Саме так, друзі. Жорстокість в Аватарі. В оригіналі якось і без показу жорстокості ми її відчували. Відчували біль, втрати, сум, важкість думок через війну. І ми це переживали з персонажами, радіючи за них, коли все складалось добре. Серіал ж вирішив у перші 5 хвилин показати спалення людини живцем. Because it is our time. Дякую. От саме цього я й очікував від Аватара. Я ще розумію жорстокість ковбої Бібопі чи у Ван Піс. Але тут вона геть недоречна. Щось я все критикую та й критикую. Давайте й про хороше, якого дуже мало. Як я й казав раніше, мені сподобався 6-й епізод. Та й загалом сюжетка Зуко та Айро. Крім цього, були непогані битви. Дійсно видно, що вклали гроші в тумбочки. І музика, яка є реміксом саундів з мульта, також потішила мене. А ще акторська гра дорослого касту, досить непогана. І на цьому все. Буквально, це всі позитивні моменти, які я зміг виділити. Оцінки наступні. Візуал 7 балів, звук 9 балів, персонажі 5 балів, сюжет 5 балів. Середній бал 6,5 з 10. Перед нами трішки краще за шьямаланівську адаптацію, яка може порадувати музичним супроводом і деякими сюжетними лініями та персонажами. Проте, на ділі вона досить посередня.
і я щиро не розумію того, як західні глядачі у захваті від неї. З вами традиційно був Майк. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте ролик, де тільки можете. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!